Поки російський ворог радіє від того, що йому відновили членство в ПАРЄ з порушенням прав України, Путін не віддає українських моряків, захоплених у Керченській протоці, роздає паспорти та відмовляє проводити обмін полоненими всіх на всіх. Що робить Україна? Відводить війська неподалік Станиці Луганській. Це відбулося 26 червня на виконання Мінських угод. Це утопія. Ми самі себе топимо. По-перше, немає гарантії з тої сторони виконання цих умов. По-друге, немає механізму контролю. Да, місія ОБСЄ спостерігає. Вона зафіксувала відведення наших військ. І далі вона стоїть і спостерігає, як російсько-сепаратистські війська не відходять зі своїх позицій. Сидять на висоті князя Ігоря і спостерігають за відведенням наших військ. То що це? Капітуляція України? Про розведення військ з обох боків тристороння контактна група домовилася ще у 2016 році. У районі Золотого і Петрівського такі заходи провели. Але у Станиці Луганській донедавна це не вдавалося здійснити, бо розведення передбачає щонайменше 7 днів припинення вогню. Але ворог постійно порушував домовленості. Наприклад, 15 червня цього року, про що йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У штабі проведення ООС запевняють, що українські війська не залишили позиції, а перемістилися на більш вигідні – за 300-400 метрів. Ми розпочали перший етап, який дозволив нам покращити позиції наших підрозділів, який дозволив нам, знову ж таки, подальшому покращити умови для переміщення наших українців, які здійснюють щоденні переходи з одної сторони на іншу. А також ми змусили противника відвести підрозділи, які знаходилися на території, яка повинна контролюватися Україною. За словами Бондаря, далі будуть проводитися заходи з розмінування тих ділянок, де будуть переміщатися люди, включно з іншими розведеними районами. А також, мовляв, у районі Станиці Луганської будуть демонтовані деякі споруди, щоб машини ОБСЄ могли проводити вільний моніторинг і контроль. Проте деякі військові експерти кажуть, що зміна українських позицій не на користь України. Ідея президента Зеленського полягає в тому, що він хоче, щоб відновити роботу моста між Станицею Луганською і Луганським. Тобто, фактично, це ділянка, де активно йде пересування мирних людей, і він хоче, він там був і побачив це і вирішив допомогти людям. Ну, з людської точки зору це гарний порив, але з точки зору керівництва та стратегії, це, на мій погляд, це недостатньо продумана ініціатива, яка в той ситуації, яка є зараз, тиску на Україну з боку Росії, вона є помилковою. При цьому деякі експерти зауважують, що президент Зеленський, як головнокомандувач, не усвідомлює стратегічну мету Російської Федерації. Путін прагне залишити Україну під повним політичним контролем. Мовляв, ні на які поступки він не піде і не варто на це розраховувати. Наші війська відійшли, і зараз це перетворюється на сіру зону, де може спокійно працювати диверсійно-розвідувальні групи противника, які можуть створювати як терористичні акти, так і розвідувальну діяльність і напруженість в самому цьому районі. Проте, як запевняють у штабі ООС, українські війська знаходяться у повній бойовій готовності. У разі провокацій повернуться на попередні позиції. І відновити становище нашим військам достатньо зручно, якщо противник буде йти на якісь провокативні дії. Ми бачимо, що на березі Донця, в принципі, противник не просуває свої підрозділи, оскільки оборонятися там на цьому узбережжі достатньо важко. Тому я не думаю, що зараз під прицілом телекамер, там встановлена система відеоспостереження, противник зможе закріпитися на нашому березі.
Отже, експерти переконані, Зеленський прагне реанімувати те, що було домовлено у попередні роки, а саме розведення військ на дистанцію, що унеможливлює швидку перевагу однієї сторони над іншою, а також відновлення перемовин щодо врегулювання конфлікту. Проте не варто забувати, російські окупанти з легкістю порушують будь-які домовленості. А відтак, міжнародні спостерігачі мають забезпечити контроль за виконанням вимог з обох сторін. Yeah.